Це розтрощене російським снарядом агропідприємство у Вище Тарасівці, що на Нікопольщині. Фермер Станіслав розповідає, сюди ворог бив вже тричі. Снарядів 20-30 прилетіло. Дрони, камікадзе, в прошлому році один і в цьому році три. Станіслав займається зерном понад 40 років і має 6 тисяч гектарів полів. Ділиться, у нього працює 200 селян. Вони чи не щодня під обстрілами. Тут рядом нема як робити далі людям. У нас 2 чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд та й все. На території агропідприємства немає жодного вцілілого ангара. Снаряди понівечили техніку, 2 трактори вартістю понад 10 мільйонів гривень. Тон 500 десь зіпсовано цьогорічне. Ну а так стараємося вивозити. Ну, от, ви бачили, машина приїхала. Ну а це таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, ось вони розбиваються. Ворог гатить і по мирних дронами, артилерією, градами. Нині у Вище Тарасівці живуть близько 2000 людей. Місцева жителька Вероніка каже, її будинок росіяни знищили. Снаряд прилетів прямо у дах будинку. У той час жінка з дітьми спала. Малеча під столом, вона поруч на підлозі. Снаряд граду, і він здетонував об кришу, нам повезло. Тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі не нас би на будинку не залишилось. Я їх просто з собою накрила, почали сипатися вікна. І потух, ну, світла вже не було. В той день багато постраждало у нас по вулиці. І якось, ну, якось вони так били по всім по будинкам. Ворожий вогонь по домівках та інфраструктурі наводив односельчанин, розповідає жінка. Це молодий хлопець, який займався такими речами. Його схопили, да, його ув'язнили. Зо 300 домівок у селі потрощені. Окупанти зазіхнули зруйнувати і будинок культури. Він тричі був під вогнем терористів. На стіні висів прапор України, ще з 14-го року розписаний бійцями. І він залишився один на стіні. Все знесло, всі експозиції, всі таблички усіх діячів епохи СРСР, а прапор України залишився на стіні. Вище Тарасівка – прибережне село Нікопольського району. З його окраїн видно окуповані Енергодар, Іванівку, Благовіщенку та Дніпрорудне. Звідти і гатять росіяни. На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому було 3 прильоти, один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. Та попри щоденні атаки росіян, жителі кидати домівки не збираються. Ми розвиваємося, ну і ми маємо надію, що це вже скоро закінчиться, ми будемо тут жити вільні. Каріна Зіналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».